Далі розкажемо про таке, як Росія краде історію, перекручує її. Виявляється, була Московія, стала Русь. Виявляється, слов'яни пішли з Росії. Новгород заснований набагато раніше. А взагалі-то Київська Русь – це Київська Росія, Київан Раша, як вони пишуть у всьому цьому. І найцікавіше чи найсумніше те, що вони засовують все це у дитячі видання, у дитячі книжки. Антоніна Малєй, журналістка з нами на зв'язку. Пані Антоніно, вітаю вас. Вітаю. Ви по поличках розкали цю тему, як Росія засовує цю пропаганду в дитячі підручники. Для початку, в які? Чи правильно розумію, що це закордонні саме видання, іноземні, тобто англійською мовою? Так, я вирішила дослідити саме британські книжки. Це не підручники, це різноманітні книжки з історії, які продаються в книгарнях або можна взяти в бібліотеках. А поки я писала, мої друзі присилали з усього світу. Там насправді багато дивних речей у французьких підручниках, де Україна в складі російсько-руського регіону. А власне, мені здається, це глобальна проблема. Але я досліджувала суто Британію. А як ви гадаєте, потім перейдемо по пункту ще, це якесь неуцтво авторів, чи це цілеспрямована кампанія саме російська? Власне, у моїй статті я брала коментарі істориків, їхня версія мені видається вірогідною. Консультують усі ці книжки, напевно, спеціалісти з кафедр так званої русистики при університетах закордонних. І швидше за все, це вихідці з Росії, які так заражені цим імперським вірусом. Власне, вони, напевно, навіть не знають, що це вони, я маю на увазі іноземці, навіть не знають, що це викривлена історія, що це така карикатура, підбір фактів, які вигідні для путінської пропаганди. Тому що все, що стосується України, все, що стосується козацької доби, Русі, території України, воно якось викреслене або затемнене, його не існує там. Русь, вона як зображується, відтворюється в цих книжках? Давайте тоді по пунктах. Я отак прочитав вашу публікацію, можемо просто по окремих пунктах пройтися. Русь – це якесь загадкове явище, яке начебто для них це Росія, тому що вони так і називають Росія, Раша. Вона має центр в Києві, але при цьому якось розуміється, наче вона на території сучасної Росії. Так воно і підписується під картинками, або там є у них такі хронології, лінія подій в історії. Там написано під, там не Русь, а Раша, і написано територія сучасної Росії. Причому датування, звісно, часів Русі, там 10, 11, 12 століття. Потім, після падіння Києва, зазвичай у цих підручниках немає нічого про королівство Русь, немає нічого про Данила Романовича, який коронувався з рук папи Римського. Відразу це все несеться до Івана III і Івана IV, які приписали собі титули «Всія Русі». Але не згадується, що такі титули були у князів литовських і у польських королів пізніше. Тобто все концентрується на Росії. А слов'яни вони хто в їхній інтерпретації? Слов'яни за цими книжками з'явилися на території сучасної Росії. Тобто там не згадується про теорії ж походжень кілька, я так розумію, але основна теорія походження, що слов'яни з'явилися на землях між Віслою і Дніпром. Тобто це території сучасної України, Польщі і Білорусі. Але в цих книжках написано, що це Росія. І якщо це короткі такі виклади, це ж для дітей, там немає якихось пояснень. А якщо почитати такі книжки, то будеш впевнений, що саме Росія – це осередок батьківщини слов'янства. Про те, що там фіно-угорські племена були, не знайдеш. А це вже інше питання, як говориться. Чи правильно розумієш, що вони просто не просто перекручують факти, вони як докручують, придумують, там додають додаткові століття існування певним містам, аби тільки показати, що вони були раніше, ніж українські міста. Тут як виглядає? Так, це дуже грамотний підбір фактів, легенд, які видаються за факти, як, наприклад, про Рюрика, про Олега.
Там ніде не сказано, що це легенда. Там подається, як справді був і Рюрик, а в середині 9 століття він начебто був в Новгороді або в Старій Ладозі. Причому Новгорода не існувало на цей час, він з'явився в 930-940-х роках за науковими даними, археологічними експедиціями Яніна, який там, по-моєму, з 60-х років аж до 2000-х якихось розкопував Новгород. Або Стара Ладога, які насправді теж там скандинавські поселення, яких було багато на шляху вікінгів, і вона ніколи не стала містом. За цими книжками, які за путінською пропагандою, це перша столиця Русі. Тобто Київ не має насправді такого великого значення. Ну, був там епізодично, і то він був російський, тому що це ж була Раша. На картах, там, де Константинополь, Персія, там вже є Раша. Україна не підписана. Ну, є пару книжок, я знайшла пару книжок, це не дуже популярні книжки. Одну книжку там видавництво я взагалі перший раз чула, де було написано, що Росія зародилася у міжріччі Оки та Волги. Ну, це якийсь такий альтернативний, напевно, погляд був. От. А зазвичай це вся Росія. Де ми взялися, хто такі українці, незрозуміло. Альтернативний погляд, скоріш за все, під якоюсь алкогольною інтоксикацією, судячи з того, як вони це все викладають. Я просто намагаюся зрозуміти, можливо, ви дивилися наклади цих книжок, наскільки вони мають вплив, наскільки вони продаються, це теж важливий фактор. Ці книжки, ну то уявіть собі, що ви зайшли в книгарню і бачите перед собою, велику книгарню, бачите перед собою майже цілу стінку стелажів, на яких стоять саме історичні книжки. Більшість цих книжок – це буде два видавництва. Вони великі, це такі монстри. Це Asborn і Dorling Kindersley, які є, власне, частиною видавництва Penguin. А книжки по-різному називаються, різні обкладинки, різні теми, по-різному висвітлюються. Буває історія показана через міста, буває історія показана через особистості. Тобто це абсолютно різні книжки. Але, по суті, це два монстра видавництва. І оці якраз монстри – це є книжки, які представляють таке дзеркало путінської пропаганди. Я їм написала листи цим видавництвам. Одне з них мені відповіло, Dorling Kindersley. Я зі сканами їм пояснила, що мене цікавить, і де вони беруть інформацію, і хто їх консультує. Тому що у них в списку редакцій цих авторів немає жодного російського прізвища. Вони мені відповіли, що проведуть розслідування. Це було 2 тижні тому. З тих пір, якби вони мені більше не відповідають. Є надія. Може, щось буде. Є не тільки надія. Я роздруковану статтю англійською збираюсь повести їм і написати, що ми досі чекаємо. Я цю статтю повезу всюди. Бібліотеки, книгарні. І редакції. Я хочу, щоб британські ЗМІ теж зацікавились цим питанням, тому що насправді це їх стосується, це їхня справа розслідувати. Це правда. Як маємо ще діяти? Можливо, треба, щоб дипломати підключалися. Як боротися з цим? Ну, тому що ви розумієте? Дуже треба, щоб дипломати підключалися. Тому що, ну от я ж не маю таких важелів впливу. Я можу звернути увагу і щось кудись написати. Наші дипломати, в першу чергу посольство і пан Пристайко у посольстві Великобританії, України в Великобританії, вони мають грандіозні важелі впливу, зв'язки і такий широкий інструментарій, якого немає в мене. Я їм дзвонила, я їм писала, вони теж мені один лист відповіли, що о, яка важлива тема, розкажіть детальніше. Я розказала, тиша. Я дуже хочу, щоб була ініціатива з боку державних інституцій, тому що це важливо. Наприклад, можна покликати видавництво. Буквально два речення, бо завершується наш час. Окей. Так, дипломати мають в першу чергу це піднімати питання. Тримайте нас в курсі, якщо будуть новини. Обов'язково долучимося. Антоніна Малєй, журналістка, з нами була на зв'язку, дуже цікаву статтю, дослідження, написала про те, як Росія перекручує історію і вкладає все це в дитячі підручники, закордонні дитячі підручники англійської мови, Британії. Вплив такий, знаєте, вплив змалечку.